Яке? Одне слово про яблуко. Слухайте уважно, щоб не повторювалися. Починаю з Андрюхи. Ну давай, Андрюха, яблуко яке? Солодке. Кисле. Червоне. Настя? Жовте. Полезне. Так, полезне. Сочне. Так, Даша. Зелене. Маша. Смачне. Даня. Не спіле. Так. Не смішно. Сире. Сире, так. Софія. Солодке. Було? Думай. Смачне. Смачне було. Блискуче. О, підходить. Настю, не зня. Не підказуй. Тихо. Скользке. Слизьке. Є раз. Рум'яле. Рум'яле. Його. Кругле. Кругле. Стигле. Стигле. Кирюша. Солодке. Кругле. Овальне. Овальне. Назарій. Печене. Печене. Його. Мокре, може бути. Чисте. Чисте, помили. Терте. Терте я. Thank you.
школа. Другий склад. В складі школу. Перший звук, Єва. Ш. Ми вже написали буквами в зошиті слово школа. Так. Школа. Школа. Ми говоримо школа. Mm-hmm.